Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Це проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися у нюансах нових законів. Загальнобудинкові лічильники. Хто та за що платитиме? 2 серпня цього року набрав чинності закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Він передбачає обов'язкове встановлення загальнобудинкових лічильників на опалення, холодну та гарячу воду. Люди невдоволені, адже мають вони чи не мають лічильники на воду в квартирі, повинні скинути ще й на загальнобудинковий. А добросовісні споживачі хвилюються, чи не доведеться їм платити ще й за борги сусідів. Що стосується лічильників теплової енергії, всі витрати стосовно їх закупівлі, а також встановлення, лягають на плечі теплопостачальної компанії. Тобто ніякого відношення і ніяких коштів з громадян не будуть стягувати за встановлення. Закон передбачає, що засоби обліку теплової енергії мають встановити протягом року, звичайно, компанії ті, які постачають теплову енергію. Далі, що стосовно засобів обліку води та гарячої води, в будинках, які на час прийняття закону не були під'єднані до системи гарячого постачання чи індивідуального теплопостачання, це падає на плечі, будемо казати, компаній, які будують те житло і здають експлуатацію, чи співвласників тих багатоквартирних будинків. Що стосується забезпечення області лічильниками теплової енергії, наша область в загальноукраїнському рейтингу стоїть на 6-му місці і забезпеченість 91,5%. Холодна вода загальнобудинкова, у нас 33% забезпечення лічильниками, а гарячої води встановлені в 11% загальної кількості житлового фонду. Загальнобудинковий лічильник на тепло треба встановити до 2 серпня 2018 року, а на воду – до 2 серпня 2019 року. Нарахування, в принципі, по теплу залишиться так, як було минулого року. В нас в місті встановлено 100% приладів комерційного обліку по житлових будинках. Тобто мешканці як розраховувалися по тепловому лічильнику, так і вони і будуть продовжувати розраховуватися по тепловому лічильнику. По гарячій воді в майбутньому ще має бути до цього закону 10 підзаконних актів, Кабінет міністрів України має розробити, затвердити. І, як то кажуть, коли будуть ці підзаконні акти, буде роз'яснено, як правильно встановлювати, як правильно розраховуватися по лічильниках гарячої води загальнобудинкових. Це приблизно має бути ці підзаконні акти розроблені десь до 2 лютого 2018 року. На сьогоднішній час лічильники по гарячій воді ми не встановлюємо загальнобудинкові. Будуть внесені, як то кажуть, доповнення до закону, тоді будемо прийматися до роботи. В принципі, нарахування по гарячій воді буде йти як і по загальнобудинковому лічильнику, так і по квартирних лічильниках. По теплу, тільки по загальнобудинковому. Також в законі можна буде ставити лічильники на воду в квартиру, якщо горизонтальна розводка, і на прилади опалення. Там є таке роз'яснення, що на прилади опалення має бути встановлено не менше 50% в будинку. Тоді ми можемо брати до уваги. До чого ж готуватись хмельничанам? Особи змін ніяких не буде в цей опалювальний сезон. Тобто, як було, так і залишиться воно. Ми знімаємо показники лічильника обліку. Ми ділимо кожному, як кажуть, споживачеві відповідно до опальної площі квартири. І якщо людина якась там не платить, то на іншу квартиру ці борги не розповсюджуються. Тобто, якщо людина справно платить за свої квадратні метри,
то вона надалі на них платить і ніяких боргів не буде мати сусідів. Тобто цього опалювального сезону, як що стосується гарячої води, так і опалення, то все якби залишається без змін? І поки не буде підзаконних актів до закону про комерційний облік, доти ми не будемо ніяких дій вживати по гарячій воді. По опаленню все так залишиться, як є. Як буде нараховуватись плата за воду? Нарахування згідно квартирних лічильників води, в кого вони відсутні за діючими нормами, а якщо буде виникати різниця між показниками загального лічильника і сумою квартирних і нарахувань по нормі на ті квартири, де відсутні лічильники, то вони будуть розподілятися між усіма, хто не має приладів обліку в квартирах. Так пише закон і так пишуть правила наші про надання населенню послуг. В цілому закон ще пише про те, що має бути Кабінетом міністрів розроблена методика саме проведення оцих нарахувань. Яка вона буде? Тому що в загальних рисах закон прописує, як це робити. Але методика буде деталізувати саме цей процес. Як воно саме буде? Поживемо, побачимо. От. Але в цілому, якщо читати закон, то там чітко прописано, що нарахування будуть проводитися за показниками квартирних засобів обліку води. І людям особливо турбуватися з того приводу, що загальнобудинковий прилад обліку буде їм донараховувати великі там суми, не варто, тому що цього не буде. Якщо й будуть виникати якісь, скажімо, різниця між загальним лічильником і квартирними, вона буде незначною, як практика показує, тому що у нас є певні статистичні дані. Там це 10-20% від усієї води, яку використовують, яку ми проводимо, скажімо, яку використовують, показує загальний лічильник, і які ми проводимо нарахування для інших споживачів, ну, на усіх інших по квартирах, от, то це незначна сума. А якщо її розподілити серед усіх мешканців, то додатково може виникне який куб води, а може і того не буде. Загальнобудинкові лічильники на воду встановлюватимуть за кошти мешканців. Закон передбачає наступне, що встановлення вузлів комерційного обліку має виконувати оператор зовнішніх інженерних мереж, тобто водоканал, от, але за кошти мешканців будинку. Ці кошти, я вам скажу, це не великі кошти. Значить, розкажу, що водоканал вже протягом 2 років, в минулому і цьому році, виконує роботу по встановленню загальнобудинкових приладів обліку води і купує ці прилади обліку. Вартість лічильника коливається від 1100 до 2000 гривень. От. Якщо ми ще встановлюємо автоматичну систему контролю обліку енергоносіїв, так вона називається скорочено АСКОЕ, то ця система буде коштувати 3 до 5 тисяч гривень. Якщо взяти 10-поверховий будинок на 100 там, скажімо, мешканців чи на 100 квартир, ну, в залежності від того, різні будинки є, там одно-під'їздні, двох-під'їздні, трьох-під'їздні, от, то ця сума виліться там, ну, я не знаю, 100-200 гривень. Я не думаю, що це така велика сума, за яку варто було б особливо хвилюватися. Хоча на сьогодні, от я вже говорив про це, значить, водоканал виконує встановлення загальних приладів обліку за власні кошти, за рахунок коштів інвестиційної програми. Минулому році нам встановлено 56 таких лічильників, в цьому році вже встановлено десь 130. Тому що виконуються роботи щодня, і сьогодні також виконуються роботи по встановленню. Ми виконуємо ці роботи поки що безкоштовно. В цьому році, значить, буде виконана інвестиційна програма, 302 лічильники в цьому році будуть нами встановлено безкоштовно. І я всіх, як кажуть, закликаю, будь ласка, не чекайте наступного року, тому що в наступному році вже все буде платно. Так, як пише закон. Закон пише, що за рахунок внесків, значить, мешканців житлового будинку. Книга скарг вирішила поцікавитись у краян. Що вони думають про новий закон? Якщо вони не будуть впливати на те, що я за це повинен буду сплачувати, тому що я маю свій власний лічильник на воду,
і на тепло, ні, на тепло немає, на воду, так, то я не бачу нічого такого, щоб щось заважало, щоб його не встановлювати. Але якщо це буде додаткова оплата, не зрозуміло за що, то я тоді буду проти. Якщо хочу поставити цей лічильник, то хай закуповлює, хто це придумав, хай закуповлює ці лічильники. Ну, це я рахую, що це неправильно. Це вже ніяк я не схвалюю, бо з нас вже і так беруть всякі податки, вже така обдираловка, що вже неможливо жити. Навіть скоро хліба ми не зможемо купити. Все беруть і беруть і беруть. Комунальні беруть, ці, як вони, по квитанціям сплачуємо, сплачуємо. І ще тут лічильник за свій рахунок. Вони хай собі тих мільйонів поставлять нам лічильник, і вони зобов'язані поставити лічильник. Негативно відношусь, тому що в нас є загальнобудинковий лічильник на газ, і ми мали з цим проблеми. Незрозуміло, куди в кожному в квартирі є лічильник, і якась різниця, звідкись десь береться, і потім вона повинна падати на мешканців будинку. Тому, маючи практику, негативно. І я не розумію, що він дає. В кожного є в квартирі лічильник. Людина платить по лічильнику. Все, питання повинно бути зняте, як на мою думку. Чверть хмельницьких багатоквартирних будинків вже мають загальні лічильники на воду. У місті Хмельницькому нараховується 1755 багатоквартирних житлових будинків. Із них близько 400 вже встановлені, мають загальнобудинкові прилади обліку. Це не тільки ті, які встановив водоканал. От зараз теперішнє будівництво, яке ведеться в місті Хмельницькому, згідно технічних умов і проєктів, обов'язково закладена умова встановлення загальнобудинкових приладів обліку води. Тому що всі такі будинки, значить, уже забудовник встановлює там загальнобудинкові прилади обліку води. Хто платитиме за різницю між показами загальнобудинкового лічильника та квартирних? Правила наші пишуть про те, що пункт 11, що розподіл буде відбуватися на тих, хто не подав показники лічильників, який має, і в кого відсутні лічильники. А ті, хто справно подає покази, і а ті, хто своєчасно подає щомісяця, в кінці місяця, хто оплачує ці послуги, тим буде нараховувати тільки за квартирними. У разі встановлення 100% приладів обліку квартирних, різниця, яка буде виникати між показаннями загального лічильника і сумою квартирних, також буде розподілятися між усіма споживачами, між усіма квартирами. Але я думаю, що у разі своєчасного подання показників усіма квартирами такої різниці виникати не повинно. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори-ведучі Наталя Сідова. До нових скарг!